Темою заняття є геометрична нелінійність. Геометрична нелінійність – це врахування зміни геометрії конструкції на кожному кроці дії навантаження, згідно тензору деформації Гріна. Давайте розберемося, в яких випадках доцільно використовувати саме геометрично нелінійні схеми на противагу більш затратним лінійним задачам. Як правило, це варто робити, якщо прогин або відхилення балки чи колони перевищує її габаритний розмір більше, ніж на 5%. Ця цифра досить умовна і може коректуватися в ту чи іншу сторону на розсуд конструктора. Іншим випадком, коли геометричну нелінійність бажано застосовувати, це коли в схемі присутні гнучкі підвіски чи ванти, коли існує ймовірність появи маятникових ефектів або ж стискання розтяжки. Лінійна постановка в таких випадках може давати вкрай неточні дані по зусиллях та переміщеннях, що в свою чергу може призводити до пошкоджень спроєктованої конструкції або надмірних витрат матеріалів по консервативним оцінкам лінійних аналогів. Бувають також ще такі випадки, коли цілком задовільна робота конструкції можлива і після втрати стійкості окремих її частин. Прикладом цього може бути зігнута пластина, як показано на слайді. При деякому навантаженні ця оболонка стискається, потім втрачається стійкість і знаходиться нова форма рівноваги з перерозподілом зусиль та переміщень. Також на слайді приведена графічна інтерпретація цього процесу. Як видно, з нього деформація конструкції відбувається по монотонному закону до моменту втрати рівноважного положення. Після цього відбувається так званий хлопок, скачкоподібна зміна переміщень і появляється нова форма рівноваги. Конструкція знову може нести навантаження. В програмному комплексі Ліра можна вирішувати подібні завдання. Після втрати стійкості вирішується відповідна динамічна задача. Згідно з наданою першою формою втрати стійкості, що дає можливість знайти стійкий стан при тому ж навантаженні, при якому конструкція втратила стійкість. На малюнку ви також бачите балку, яку ми розглянемо в одному із практичних прикладів трохи пізніше. Ми покажемо, що така балка несе додаткове стискальне навантаження, навіть після втрати стійкості її стінок. Також на розсуд конструктора геометрична нелінійність може доцільно застосовуватися в інших спеціальних випадках втрати стійкості або ж зміни геометрії конструкції, що значно впливає на її жорсткість та можливість подальшої експлуатації. Для розрахунку геометричної нелінійності в програмному комплексі Ліра введені спеціальні елементи. Для стержневих двохвузлових елементів є ряд скінчених елементів, які залежно від типу задачі та фізичних властивостей стержня. 304 елемент типу нитка забезпечує розрахунок квантових систем з урахуванням геометричної нелінійності. 307 скінчений елемент тонкого стержня використовується для задач з урахуванням депланації стержня. 308 використовується в задачах, де потрібно задати фаркоп, натяг тросів. Даний елемент не потребує задання матеріалу, а необхідно задати зусилля натягу. 309 елемент стержня сильного згину використовується для більшості стержневих елементів. На кожному кроці навантаження враховуються всі зусилля і зміна геометрії при побудові матриці жорсткості. 310 тип відрізняється від 309-го тим, як перебудовується матриця жорсткості та вираховується зусилля. 410 же ж тип застосовується для фізично та геометрично нелінійного універсального стержня. Для пластинчастих геометрично-лінійних скінчених елементів оболонки створені 342 та 344 типи, відповідно 3 та 4 вузлових елементів. Вони можуть працювати як мембрана та оболонка. Якщо при цьому необхідне врахування фізичної і геометричної нелінійності одночасно,
то застосовується 442 і 444 елементи. Для об'ємних це геометрично нелінійні просторові, скінченні елементи 332 та 336. Це тетраедр, шестивузлова призма, піраміда і восьмивузловий шестигранник. Давайте тепер перейдемо до конкретних прикладів. Розглянемо наступну задачу з побудовою і розрахунком її в програмному комплексі Lyra. Це консольний стержень, жорстко закріплений в стіні і навантажений зусиллям, як показано на рисунку. Спробуємо знайти розподіл зусиль та переміщень, а також проведемо розрахунок модального аналізу, лінійній постановці та з геометрично нелінійними скінченними елементами. За результатами розрахунку буде видно, наскільки відрізняється перша частота форми втрати стійкості для нелінійного розрахунку. І, як бачимо з таблиці, це в 1,5 рази. Як розраховувати частоти, покажу на прикладі. Зроблю ще невелике уточнення на рахунок модального аналізу. Справа в тім, що в залежності від прикладених напружень, власні частоти можуть дещо змінюватися в порівнянні з ненавантаженою конструкцією. В реальному житті це наглядно може бути видно на струнних музичних інструментах. Коли струна натягується, частота звуку суттєво зростає. На даному слайді ви бачите формулу, за якою розраховується власна частота напруженої балки. Як бачимо, вона залежить від критичної сили стискання, при якій втрачається стійкість. Графік залежності зміни частоти від зусилля також приведено на слайді. Реальні конструкції можуть мати більш складну геометрію, і вручну порахувати частоту буде не так легко. Тому, щоб краще оцінювати резонансні частоти, в програмному комплексі Lyra можна уточнювати їх для геометрично нелінійних задач. Тепер вже переходимо до конкретного першого прикладу. Відкриваємо програмний комплекс Lyra, обов'язково ставимо у задачі будуть присутні нелінійні елементи. І натискаємо кнопочку «Створити». Провіряємо, що розмір сітки 1 метр, додаємо стержень довжиною 6 метрів. Далі переходимо на вкладку «Редактори і конструювання», задаємо переріз стержня. 20 на 6 см. В редакторі матеріалів задаємо лінійний ізотропний матеріал з модулем пружності 7000 МПа. В редакторі завантажень задаємо нелінійне завантаження. І матрицю мас формуємо із густини. Обов'язково вибираємо автоматичний вибір кроку для геометрично-нелінійної задачі. Переходимо на вкладку «Призначення», «В'язі» і закріплюємо балку жорстко в стіні. Навантаження задаємо зосереджену силу, яка діє на кінець стержня по осі Х в 1 кН і рівномірно розподілену силу по довжині стержня. Виділяємо балку за допомогою клавіш Ctrl-A. Натискаємо «Призначити». Також потрібно згустити сітку для більш якіснішого розрахунку, наприклад, на 20 частин. Скопіюємо даний стержень по осі Y. Один стержень будемо рахувати в лінійній постановці з лінійними елементами, а в другий з нелінійними елементами. Міняємо тип елементів другого стержня на 309 нелінійний стержень сильного згину. Залишилось призначити переріз і матеріал даним стержнем. Також можна подивитися, що дійсно призначилось. Це 10-й тип стержня. І тут 309-й
тип скінченного елемента. Переходимо в призначення, призначити переріз. Ctrl-A вибираємо стержні і призначаємо переріз та матеріал. Включивши відображення, побачимо стержні. Можна задавати задачу на розрахунок. Через деякий час задача порахувалась. І можемо оцінити, наскільки прогнувся в нелінійній постановці стержень, він близький до експериментальних даних. Та побачити переміщення, які склали 1380 мм. В лінійній постановці переміщення не відповідають дійсності. Зусилля, які виникають в стержнях. Також бачимо, що в лінійній постановці зусилля однакові по довжині стержня, а в нелінійній міняється. Консоль прогинається і моменти більші. Перейшовши на вкладку «Аналіз і документування», таблиця результатів, періоди і частоти власних коливань. Можна побачити, як я раніше зазначала, що частота в нелінійній постановці складає 1,99 радіан на секунду, а в лінійній 2,83. Розглянемо приклад мачти вентилятора зі статичним та динамічним навантаженням від вітру. Крива динамічного навантаження в часі показана на графіку. Мачта висотою 35 метрів з фермової трьохгілкової конструкції на розтяжках з натягом в 0,2 тонн сили. Розтяжки будуть задаватися геометрично нелінійним скінченним елементом типу нитка, натяг спеціальним скінченним елементом типу фаркоп з попереднім натягом. Маса вентилятора буде спрощено імітуватися зосередженою силою. Відкриваємо програму, даємо назву проєкту і обов'язково ставимо задачі, будуть присутні нелінійні елементи. Вибираємо сітку для побудови, полярна система координат. Задаємо радіус для легкості побудови, потрібно зробити таку сітку, щоб вузли були в гранях сітки. І додаємо вузли. Побудувавши всі необхідні вузли, додаємо стержні, які будуть імітувати троси. Переходимо в редактор і конструювання, задаємо переріз. Потрібно задати трьохгілковий переріз для ферми мачти. Вибираємо трубу як основний профіль і гілки будуть з кутника. Розкоси і розпірки. Задаємо ширину та висоту розкосів. Ось таким чином виглядає переріз ферми. Далі потрібно задати фаркоп. Жорсткість задамо в тонн силах, для цього переключимо і на розтяг жорсткість 5 тонн сил. Вибираємо плетений канат для тросів з профілю 9,8 мм діаметром. В редакторі матеріалів задаємо сталь 255 та завантаження. Вибираємо автоматичний вибір кроку обов'язково. І розділимо завантаження на 3, де першому задамо власну вагу,
Далі скопіюємо в другому натяг тросів і в третьому вагу вентилятора. Далі виберемо похилі стержні, для того, щоб розбити їх на скінченні елементи для кращого розрахунку, для точнішого результату розрахунку. Також необхідно ще задати закріплення, але перед цим призначимо перерізи, змінити тип скінченного елементу на геометричний типу нитка для похилих стержнів і фаркоп. Для фаркопа вибираємо при кінцеві елементи похилі і міняємо тип скінченного елементу на 308 елемент спеціального натягу, щоб задати зусилля на цьому елементі. Вертикальний стержень будемо рахувати його в лінійній постановці, це буде звичайний 10-й тип стержня. Задаємо також закріплення жорстке по краях. І призначаємо навантаження. Навантаження від власної ваги – це буде інерційне навантаження. Вибираємо всю схему Ctrl-A, по осі Z призначити. Далі задаємо натяг троса в спеціальних елементах для натягу. Для цього переходимо в завантаження натяг. Вибираємо стержні похилі. Якщо неправильно вибрали, можна нажати Escape клавішу і відмінити таким чином останній крок. Навантаження на стержень, натяг домкрат. Задаємо зусилля 0,2 тонсили. Натискаємо «Призначити». І вагу вентилятора задаємо у верхньому вузлі зосередженою силою 0,6 тонсил по осі Z. Залишилось призначити переріз. Вибираємо мачту і назначаємо «Призначити». Так, косі стержні потрібно задати канатом. Для цього ще раз виберемо пологі стержні. Вибираємо плетений канат. Використовувати переріз. Натискаємо «Призначити». І фаркоп.
І так, перерізи призначили. Зусилля задані. Задача готова для розрахунку. Ставимо задачу на розрахунок. Задача порахувалася, як бачимо, троси прогинаються. Нелінійні елементи працюють вірно. І можна побачити, які переміщення виникають від власної ваги, потім іде натяг троса, переміщення менші, і від ваги вентилятора не міняється. Зусилля в стержнях також мінус 3 тонн сили у фермі конструкції. Та невеличкі зусилля в тросах. Міняємо задачу на динамічну. Для цього включаємо, у задачі буде використовуватися система Динаміка Плюс, і прийшла автоматична зміна завантажень. Їх все одно треба передивитися на коректність. І додаємо динаміку в часі. Ставимо час інтегрування 15 секунд, і крок інтегрування повинен бути маленький. Нехай буде 5 десятитисячних. І формуємо матрицю мас з власної ваги та ваги вентилятора. Так як в нас рознесено по різних завантаженнях, то зручно вибирати. Демпфування по релею. Вводимо коефіцієнти альфа та бета. І додаємо динамічне навантаження, по якому закону в часі буде задаватися нагрузка від вітру. Тут є табличка для побудови потрібного графіка. Переходимо на головне меню, призначення, навантаження, вибираємо ферму у відповідному завантаженні, динамічне навантаження правих частин. Це буде навантаження на стержень, рівномірно розподілена сила. Задаємо в кілоньютонах. І вибираємо стержень. Це буде вертикальний стержень, рамочка Ctrl-Shift. По осі Y буде дути вітер. І натискаємо кнопку «Призначити». Таким чином ми задали в динаміки навантаження від вітру. Ставимо задачу на розрахунок. І розрахунок не відбувся, так як для геометрично-нелінійної задачі в динаміки автоматичний вибір кроку повинен стояти у всіх завантаженнях. Міняємо на автоматичний вибір кроку. І ставимо задачу на розрахунок. І так, задача розрахувалася. Натуральну величину подивимося результати. Тут можна подивитися, як від статичного завантаження 125 мм прогин на тросах, так в динаміці. В динаміці, щоб краще наглядно було видно, поставимо крок 200 і включимо анімацію. Як конструкція деформується від вітрового навантаження. Так, наш останній приклад на сьогодні – це закритична робота двотаврової балки. Для цього розрахуємо балку, показану на рисунку, навантажену по центру певним зусиллям. Задачу розрахуємо спочатку в лінійній постановці з пошуком форм втрати стійкості.
За результатами розрахунку, балка втрачатиме стійкість при зусиллі десь на 20% нижчому, ніж задане. Далі проведемо нелінійний розрахунок з заданим зусиллям і зворотним зусиллям, щоб розвантажити балку. Продемонструємо при цьому, що для балки знаходиться нова рівноважна форма, і вона цілком адекватно сприймає повністю прикладене зусилля і нормально повертається в своє початкове положення після зняття певного навантаження. Порівняємо також напруження, які виникають після втрати стійкості балки, та напруження. Оцінимо залишкові напруження після розвантаження геометрично-нелінійній постановці. Будуємо задачу в лінійній постановці. Додаємо вузли. І зараз в прискореному темпі я покажу, як швидко будується геометрія даної балки. По узлам, які попередньо додали, додаємо архітектурні елементи, далі вибираємо крок, розбиваємо сітку із кінчених елементів і отримали таку балку. Упаковуємо схему, щоб видалити висячі вузли. Далі потрібно задати переріз. Переходимо в редактор і конструювання, редактор перерізів, пластина. І задаємо розміри. В даній задачі будуть 3 розміри. Це пластина, на яку діє навантаження 2 см, бокові ребра 5 мм та поперечні 4 мм. І так, щоб вибрати балку, скористаємося лавиноподібним вибором. Для цього натискаємо на елементі і вибираються всі суміжні елементи по цій площині. Також вертикальні ребра виберемо, вони всі товщиною 5 мм. Приходимо в призначення і призначаємо переріз. Так, чомусь не додавалось. Переходимо знову в редактор і задаємо 0,5 см. Вибираємо 5 мм товщину пластини, вибираємо призначити переріз. І так само полки лавиноподібним вибором. Вибираємо всі суміжні елементи на даній площині і призначаємо 0,4 см. Так, далі закріпимо балку. Для цього виберемо нижні вузли. І закріпимо жорстко. Далі скористаємося лавиноподібним вибором і місце прикладання зусилля, заборона розгалуженням натискаємо і вибираємо між ребрами площадку. На цій площадці призначимо пластину товщиною 2 см. Ось таким чином виглядатиме балка. В'язі краще зробити, дозволити повороти. Для цього натискаємо «Звільнити» і вибираємо, по яких осях звільнити. Так що дані балки
заборонено тільки переміщення вздовж осі. В редакторі завантаження додаємо статичне завантаження, де виконуємо аналіз стійкості на 3 форми. В призначенні задаємо навантаження. Теж скористаємося лавиноподібним вибором, щоб вибрати дану площадку. І задаємо зусилля. Навантаження на пластину, рівномірно розподілена сила в тонсилах. Задаємо зусилля 3000 тонн сил. По осі Z призначити. Ось таким чином задали балку, залишилось тільки задати матеріал. Вибираємо матеріал зі сталі 590. Переходимо в призначення, Ctrl-A, вибираємо всю балку, призначити матеріал. І ставимо задачу на розрахунок. Так, задача порахувалася. Бачимо, які переміщення отримала дана балка від зусиль. Мінус 2 мм у верхній точці. І тепер подивимося, як балка втрачала стійкість. Для цього потрібно переключити вкладку на стійкість і вибираємо першу форму. Перша форма втрати стійкості відбулася при коефіцієнту до навантаження 0,79. Відповідно, друга та третя форма втрати стійкості. Далі потрібно задачу розрахувати в напруження. Також подивимося по мізису, які виникають еквівалентні. Щоб їх побачити, потрібно на вкладку натиснути. Та для зручності в мегапаскалях. Переключимо одиниці. Ньютон на міліметр. І так, напруження, які виникли, це 534 мегапаскалі, а максимальні десь в якійсь окремій точці сягають 704 мегапаскалі. Щоб дану задачу побачити, як вона працює після втрати стійкості, потрібно її розрахувати в нелінійній постановці. Ось, переключивши на мозаїку, побачимо ті локальні місця, де напруження сягає 703 мегапаскалі. Переключаємо задачу, виходимо з розрахунку. В параметрах проєкту і в задачі будуть присутні нелінійні елементи. Натискаємо «Застосувати». Змінилися у нас завантаження. Тут переключаємо на метод прикладання навантаження. Даємо назву, що це буде пряме навантаження. Також скопіюємо, дамо зворотню зусилля. Автоматичний вибір кроку з пошуком нових форм рівноваги. І скопіюємо. Зворотнє навантаження. Переходимо на головний вид, призначення. Міняємо тип скінченних елементів на нелінійні. Виділяємо Ctrl-A, пластинчастий. Це буде 342-344 скінченний елемент оболонки сильного згину. І навантаження для зворотнього зусилля потрібно задати з знаком мінус. Переключаємо на зворотнє зусилля, редагувати навантаження, Ctrl-A і міняємо знак мінус. Застосувати. Ставимо задачу на розрахунок. Задача порахувалася і можемо побачити від прямого навантаження
по крокам. Ось, коефіцієнт до навантаження 0,8, втрати стійкості не відбулося. І друге навантаження при 0,8 вже відбулася втрата стійкості. Програма знайшла нову форму рівноваги. І, відповідно, переміщення із втратою стійкості. Також нам треба подивитися, які напруження виникали по мізису від таких зусиль. По черзі переключаючи. І ось при навантаженні, коли балка втратила стійність, напруження склало 532 МПа. Зворотнє навантаження. Напруження в районі 6 МПа. І як висновок ми бачимо, що якби ми не могли вирішувати задачі геометричної лінійності за критичній області, то мали би забракувати експлуатацію балки при коефіцієнті до навантаження 0,8. Але при більш точному розрахунку ми можемо обґрунтувати, що балка деякий час досить добре може працювати навіть після втрати стійкості своєї стінки. Такий підхід дає нам додатковий маневр при моделюванні конструкції, мінімізуючи затрати на матеріал та забезпечуючи стабільну і безпечну роботу конструкції. На цьому у мене все на сьогодні. Дякую за увагу!